She looks to me like she may be septic, because she's breathing so fast, she probably... Це американський професор Ром Стівенс. Він має 36-річний стаж роботи анестезіологом та військовим медиком. Свого часу рятував життя американських солдат в Афганістані та Іраку. У Рівне приїхав, аби поділитись набутим досвідом з медиками обласної лікарні. Я працював у Львові в травні та червні цього року в львівській лікарні номер 1. І в мене є друг, лікар-анестезіолог, який працював у Львові зі мною. Він нещодавно переїхав до Рівного, тож запросив мене приїхати. Я прибув до вашої країни, щоб продемонструвати підтримку Америки для України. Ром Стівен знає, як в польових умовах надавати допомогу бійцям з військовими травмами, опіками та значною втратою крові. Ми отримали дуже і дуже багато досвіду в Афганістані та Іраку та вивчили багато уроків, важливих уроків про те, як поводитися з пораненими солдатами, які потребують значного переливання крові. Ми вивчили гірші способи та кращі способи, як це зробити. І я хочу передати ці уроки для України. А потім допоможу вашим медикам зберегти більше солдатів. У Рівному Ром Стівенс прочитав лекцію з військової медицини. Лекція була дуже і дуже цікава. Вона стосувалася агресивної крововтрати, кровотечі. Особливо це актуально в умовах бойових дій. І професор Стівенс ділився з нами своїм величезним досвідом. А він військовий медик, лікар-анестезіолог, професор анестезіології з Чикаго. Іллінойс, він хотів з нами поділитися їхнім досвідом лікування цієї от бойової травми, зокрема агресивних, загрозливих для життя крововтрат. Ром Стівенс каже, що планує знову відвідати Україну весною, тому почав вивчати українську мову. Артем Остапюк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному. Рівне.